10-річна Надія Лисенко разом з бабусею чекає відправлення теплохода. На ньому дівчинка сьогодні плаватиме вперше. Я хочу вигляд міста з води побачити та ще багато чого різного. Для мене це велике відкриття. Бабуся Надії Тетяна розповідає, її свекор – перший керівник річкового вокзалу у Черкасах. Тому раніше на теплоході їздила часто. Така розвага була дуже популярна, каже жінка. Тому рада, що відкрили сезон. Обов'язково і треба, щоб ще судоплавна в нас була річка Дніпро. Щоб ми могли в Канев поїхати, на могилу Шевченка, не трястися в автобусах. Щоб ми поїхали в Київ, нехай це буде довше, але це настільки приємно. Екскурсії просто необхідні. Вперше цьогоріч прогулятися Дніпром прийшла і Лариса Мороз. Вона мешкає неподалік. Приїжджають гості. Приїздять гості, то ми обов'язково привозимо їх до річпорту, прокататися на теплоході, щоб побачили цю красу. Нехай сюди приїздять усі. Перші два рейси для черкасців сьогодні безкоштовні. Надалі теплохід курсуватиме річкою по кілька разів на день, розповідає Валентина Височин. Будуть в цьому році і цікаві зустрічі, і тематичні вечори, жива музика на борту теплохода, поїздки на острова. Будемо різноманітнювати дитячі програми, повертаємо знову дитячі тематичні прогулянки. Зі слів Валентини Височин, прогулянки теплоходом популярні серед туристів. Відпочивають на Дніпрі здебільшого пари та родини з дітьми. Вода хороша, кораблик хороший, добрий настрій. В Черкасах добрий, гарний краєвид. Ольга Гуржій, Олександр Кулик. Новини.